Голодні іспанські. Тваринки. Ти ходиш на пляж. Віддихнути, покупатися, приходиться тваринок кормити. Вони тут усі попрошайничають, голоднесенькі. Рибки голоднесенькі, чаєчки голоднесенькі. Всі голоднесенькі. Що ж це таке? Що нема відповідальних за тваринок, щоб вони були в них накормлені. І не попрошайничали. А вони тут голодні і попрошайничі. Завжди приходиться нести їм щось. Бо шкода тваринок. А рибки як просять. Боже, цілими стайками налітають. І десь купатися вони вокруг плавають. Отак я тут, бачите, ще цих кормимо. Такі от діла. Бо понакармлюю їх усі. Вони ж не дають спокою, вони ж просять дідмесників, такі голодні.